Верховна Рада створила нову тимчасову слідчу комісію. Вона опікуватиметься розслідуванням можливих протиправних дій посадовців, які сприяли порушенню державного суверенітету і територіальної цілісності України. Йдеться, зокрема, і про історію з вагнерівцями і записи переговорів між Віктором Медведчуком і Владиславом Сурковим у 2014 році. Більше про це знає кореспондентка «П'ятого» Ірина Сисак, і вона на зв'язку зі студією. Іро, вітаю. На голосування мали виносити дві постанови про створення ТСК. Чим же вони відрізнялися одна від одної і яку з них, зрештою, підтримали? Женю, через рік майже після блокувань, перенесень та затягувань «Слугою народу» парламент таки взявся розслідувати, чи була спецоперація вагнерівців щодо вагнерівців, та якщо так, то чи була держзрада у її зриві з владних кабінетів Банкової. Для цього депутати пропонували дві постанови, дві тимчасові слідчі комісії. Перша з них була від опозиції, від «Європейської солідарності» та «Голосу». Там пропонували сконцентруватися саме на справі вагнерівців, шукати державну зраду та й взагалі досліджувати, чи була ця спецоперація українською. Але цю ідею не підтримали «Слуги народу». Чому? Та більше про цю першу ТСК давайте послухаємо. В разі її прийняття суспільство зможе дізнатися правду. Чи була зрада в вищому керівництві держави і чи були зраджені наші розвідники? І тут взагалі питання не політичне, тут питання національної безпеки. Я як п'ятий президент і колишній Верховний Головнокомандувач вимушений був розкрити інформацію, що саме я санкціонував в співпраці з міжнародними партнерами цю операцію, яку назвали блискучою операцією українських спецслужб. Це відверті спекуляції на питанні національної безпеки країни. Це тільки політичні ігри. Тому я пропоную вас не підтримувати цю постанову. Зрештою, не підтримали. За проголосували лише 97 народних депутатів, лише з десяток «Слуг народу». А перед цим у мережі з'явилися світлини переписок у внутрішніх чатах монобільшості, у яких були такі собі вказівки, щоб опозиційну постанову про створення ТСК провалити. А чому ж провалити? Тому що «Слуги» підготували свою тимчасову слідчу комісію. У ній, окрім питання вагнерівців, вони пропонують розглянути ще кілька важливих питань, зокрема щодо Іловайську, а також плів щодо Медведчука, Суркова, Деркача та інших опублікованих журналістами матеріалів. За цю ТСК таки проголосувала Верховна Рада більшістю голосів, але у опозиції впевнені, що таким чином влада хоче змістити фокус із питання вагнерівців, додаючи нові теми для розслідування. Чому ж зробили так «Слуги народу» та якою була реакція опозиції? Далі пряма мова. Влада боїться цього розслідування, тому що в цьому розслідуванні вона розуміє, що вийде на саму себе. І тому зараз нам підсовують обманку. Стосовно і інцидента з вагнеровцями, і з цими нескінченими плівками Медведчука, які ми зараз дивимося в розслідуваннях пана Бігуса, і з попередніми плівками, які були опубліковані. Враховуючи те, що в нас є маленькі фракції та групи, і є реальний дефіцит депутатів, які можуть одночасно знаходитися в одній тимчасовій слідчій комісії. Тому ми вирішили створити більш велику тимчасову комісію, яка може розглядати всі ці епізоди. Який план дій? Що ви запланували досліджувати? Ліси на Луганщині? Чи Балаклію? Чи Ічню? Чи в кінці кінців що? Чи п'яту колону в Верховній Раді? Чи захід Аксьонова сюди? 9 місяців вся міжнародна громадськість говорить про вагнерівців. І саме це створення ТСК розмиває фактично фокус. І ми не доб'ємося, я гарантую, ми не почуємо висновки. Нинішній день у парламенті вже завершився, роботу продовжать вже завтра і, скоріш за все, візьмуться заповнювати вакантні посади в уряді. А про сьогоднішній робочий день депутатів розкажу сьогодні у підсумковому випуску «Часу новин». Женю. Іро, дякую. Ірина Сисак розповідала нам про створення тимчасової слідчої комісії у Раді, яка опікуватиметься, зокрема, і історією з вагнерівцями.